ми хочемо більше поговорити про іншу тему, незважаючи на те, що вона продовжує тему незалежності України, але вона дещо інша. Today we meet to send a clear message. Crimea is Ukraine. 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 Crimean platform is a window of opportunity to speak out of the atrocities that the occupation forces have been committing against our people. And we must remind to the world that Crimea is Ukraine. Отже, Крим – це Україна, і ця фраза прозвучала позавчора стільки разів, що, звичайно, дуже сильно бомбило на московських болотах з цього приводу. Так, у нас пройшла Кримська платформа, а російські гниди і воші з усіх сил робили вигляд, що їм байдуже, що Кримська платформа ніякого сенсу собою не несе. І вони це імітували протягом останніх півроку. Немає сенсу повторювати все, що було сказано, просто можна показати те, що було сказано останніми днями. Дуже показово. То це саміт Кримська платформа. Крок до повернення, гарне шоу за наші гроші або черговий формат, який не дасть результату. Конкретно Кримська платформа – це така чертовщина. Це просто бросили морковку в голову Зеленського, а він, значить, обалдел, оп'яніла від щастя і думає, що він повертає таким образом Крим. Кримська платформа – черговий піар-проект, який стане для Зеленського повним провалом. Збіговисько і балаган. І замилювання очей від Донбасу. Тепер точно треба уходити нам із Криму. Після такої от підтримки полуостров 100% повернеться в состав України. Що ви думаєте, оця задумка, вона гарна з Кримською платформою, чи вона зараз не на часі? Ну, скажу так, вона не зашкодить, але вона нічого не вирішить. Не саміт міжнародний, а зборище, коли заговори роблять заговорщиків. Заговорщиков, где будут обсуждаться вопросы, планы о захвате чужой территории, территории суверенного государства. А это ну, все-таки пустой звук или он действительно представляет какую-то силу? Да ну, я вас умоляю. Завтра Украина отмечает День независимости, и в этом контексте мы хотели задать вам вопрос нашим зрителям. Как вы считаете, Украина независима? Понимаете, вообще эта крымская вся эта платформа, это действительно повод собраться выпить, и чтобы два раза не вставать, давайте из-за девушек выпьем, понимаете? Она не дает никаких результатов, она не делает никаких выводов, которые будут приниматься во внимание правительствами там, или лидерами других стран. А что превратилась Украина? Главная повестка. Наложите санкции. Правильно. Наложите. Наложим, Гордей. Тогда когда внутри скажут, мы вам наложим. И санкции полные брюки наложим. Как же подгораю людей. Знаєте, аж приємно на це дивитися. Такий кайф. Такий кайф. Стільки позитиву нам дав цей тиждень. Стільки насолоди. Включаєш канали Росії, і то ти хотів знайти цю Скабєєву і порвати. А зараз ти на неї дивишся і радієш. І радієш, і посміхаєшся. Вона така класна. Вона так нервує. Вона так злиться. Вони всі так чогось зляться через те, що ми умудрилися, в принципі, створити дещо цікаве. Ми створили в дипломатичному просторі платформу, на яку зібрали не 4 країни, а на яку зібрали дуже багато країн. 46. 46 країн зібрали. Причому не тільки впливових, але і ну, не тільки гігантів так, за потужною армією, але і країн, які, скажімо так, є дуже близькими для нас за географічним розташуванням, так і країн, які дуже близькі для нас за культурним за культурною ознакою, наприклад, Чехи, Словаки, Північна Македонія, Чорногорія, в принципі, такі Болгарія, світ слов'янський. Ми на противагу руському міру збираємо слов'янський світ, у якого, як виявляється, дуже багато друзів не слов'ян. Тут і світ скандинавський, тут і світ тюркський,
Тут і світ англосаксонський, тут і світ германський. Тому і вони всі підтримують наші слов'янські розборки і визначають Росії місце поза слов'янським світом. Для російського міфу це виключення з клубу, який єдиний смисл їм надавав в житті. Клуб приналежності. Зрозуміло, що вони сиротки, які приписалися, вкрали чуже прізвище і назвалися, і гордо ходять, не машуть. Всі здогадувалися, що вони безродні. Але тут всі офіційно заявили, що вони безродні. І що вони, це виблядки, це бастарди, а що вони бастрюки. Ну, там їх називали шакалами, ну, я б назвав би виблядками. Ну, коротше. І це от, оце от, ця подія, вона прекрасна. Вона красива, вона, в ній є не тільки сучасний дипломатичний дух, а в ній є щось таке первісне, щось таке дуже архетипно глибоке, дуже щось таке політично архетипне. І реакцією на це все у Росії є це їхня дипломатична реакція, яка складається, тобто їхній дипломатичний хід, це от этот старий уставший конь, який щось там бормотав, про шабаш, що то. Знаєте, у коня склалась, ну, шизофренія буває не тільки у людей, але й у коней. Їм теж буває, чується, бачиться, і щось у них пішло. І от укушена чихуахуа Скабєєва. Це їхня реакція і це їхня мощ. Тож, увага, прийдіть поближче до своїх екранчиків, любі хлопчики і дівчатка, і покажемо вам чудернацького, дивовижного, фантазмагоричного коня зі сказки, з казки про балалайку, ізбушку і бабушку. Через неделю состоится очередной шабаш «Крымская платформа», на которой Запад будет продолжать пестовать неонацистские, российские настроения современной украинской власти. Ну і щоб не забрати у вас щастя подивитися на неонацистський шабаш і тих, хто в ньому брав участь, ми вам покажемо. Без перекладу вчить англійську, тому що англійською буде ставати дедалі більше. We know perfectly well that Russia continues Crimea's occupation, systematically violates human rights and suppresses the fundamental rights of Ukrainian citizens. Russia's illegal annexation of Crimea is a blatant violation of the European Security Order, military aggression, annexation by force, and occupation have no place in today's world. Ethnic Ukrainians, Crimean Tatars, and other residents of Crimea have been particularly affected by Russia's actions. Russia's actions still undermine the sovereignty, political independence, unity, and territorial integrity of Ukraine. It implies that we are guided not by the rule of law, but by the law of the jungle. In 2014, Russia violated international law and challenged European security by first occupying and then illegally annexing the Crimean Peninsula. Russia demonstrated a shameless and complete disregard for international law. Russia has breached the international law and illegally annexed part of Ukraine's territory. The passage of time does not diminish Russia's responsibilities for its action. The Russian Federation launched a large-scale military attack against Georgia, killing hundreds of civilians and militaries, burning and destroying to ashes dozens of Georgian villages, starting another wave of ethnic cleansing which caused hundreds of thousands of ethnic Georgians to flee from their homes and subsequently occupying two indivisible Georgian regions by Russia. This move shattered the entire European security and the rules-based international order. Later, in 2014, Ukraine shared the same fate. We witness Russia's deliberate policy directed at undermining the peace processes, destabilizing the security situation on the ground, hardening the burden of conflict-affected people, and all this while disregarding its international commitments. This summit serves another important purpose as well. It debunks Russia's narrative that the illegal annexation of Crimea
and the city of Sevastopol is a fait accompli and shows the unwavering persistence of the international community to adhere to the rules and principles of the international law. Russia has conducted a systematic campaign of human rights abuses, increasingly militarized the peninsula, and conscripted Crimeans into Russian military service against their will. Russia's conduct in Crimea reflects a pattern of hostile and reckless behavior that it pursues in eastern Ukraine, at its borders and beyond, without regard to international law. The International Crimea Platform is an important tool for holding Russia to account, and we are committed to supporting the platform to succeed. Панура коняка заперечує дійсність. Я про Лаврова. Так. Неонацизм. Неонацизм. Неонацизм, коротше. Всі ці держави є неонацистськими. Ви знаєте, треба було різанути про Леніна, коли капіталісти, от це все, поїбінь. Ну тоді Ленін був хоч як-ніяк більш-менш в тему. Але панура коняка і команда Кремля нічого новішого придумати не можуть. Нічого не можуть зробити так, щоб воно накладалось на цей світ. Скажімо так, класики придумали, а вони ото несуться на своїй класиці. Блін, хочеться сказати одразу про русську літературу. І не треба. Те ж саме, да, ну це моя думка, ладно. Але рано чи пізно ми прийдемо до цієї теми, що і з літературою у них припаскудно. Там все дуже просто. Дуже все просто, але якщо розібратися, то все і дуже печально. Тому ми пішли у наступ. Ми пішли в дипломатичний наступ. Що таке дипломатія? Показати, скільки у тебе друзів і здатність твоїх друзів зробити офіційні заяви на офіційному рівні від своєї держави. Тобто ми увійшли у світ дипломатії. У нас зараз виходить яка ситуація? З однієї сторони світ дипломатії, з іншої сторони світ русських понтов і русських ракет. І тому такі у нас два світи. І оскільки ми не можемо піти в такий прямо наступ зараз, як заявляють багато людей, то, звісно, річ нам треба готуватися військово. Але якщо так подивитися, що країни, які офіційно певні речі там заявили, що в будь-якому випадку, якщо у нас, ну коротше, їм доведеться все одно за нас вписуватися. Інакше вони просто всі будуть балаболами. А ніхто не хоче бути балаболами і стояти перед Росією. Ну, єдине, що русські можуть думати, що весь світ перед ними схилиться і скажуть, да, ми балаболи, ми от за свої слова відповідати не будемо, так? Ну, я сумніваюся, що така історія виникне, тому понура коняка заперечує дійсність, заявляє, що вона живе в глибокому світі фентезі, називає людей, які з'їхались на Кримську платформу, шабашем західного світу. Але не все так печально, як насправді так печально. Печаль полягає в тому, що який захід, який західний світ, головний кістяк цього всього, ну скажімо так, які заяви от, і от потуги, от, ну якби головний кістяк, ми не візьмемо там Британію, Америку, ми це не візьмемо. Ми скажемо країни, які тут близько, які от з нами. Хуями Росію обклали? Словаччина, Чехія, Польща, Словенія, яка щось про нас говорила, що з нами не так, теж обклала. Нихуя. Північна Македонія, Болгарія, Чорногорія, Хорватія. Нагадаю, це весь світ, слухайте, весь світ західних слов'ян і південних слов'ян. Окрім серед південних, Сербія, там, по-моєму, Сербії не було. Ну от, ми можемо зрозуміти, чому. Ну от, світ західних слов'ян, світ південних слов'ян нас підтримали.
Східні слов'яни – це України, білоруси, росіяни. Ну, тут все чітко понятно, да? Білорусь не рахуємо, зрозуміло, що вона вже частина Росії. Тому понура коняка зі своїм русським міром зіштовхнулася з такою ситуацією, що слов'янський світ. Весь слов'янський світ пояснює Росії, що їм місця немає. А вже у Росії ж в них ж таких амбіцій, що чехи, словаки, це ж все. Ми всі один народ. Тому ні-ні, не один народ. Болгари, подумайте, ні-ні, не один народ. І всіх, от нас всіх, світ цей, причому словаки, чехи сказали, що вони знають Росію, вони розуміють, що це таке. Нас ще підтримала Литва, Естонія, Латвія, Скандинави, Норвегія, Фінляндія. Ну, Грузія, це зрозуміло. Ну, я кажу про світи. Тобто Скандинави, раз. Mm-hmm. Германці. Mm-hmm. Всі германські племена, скажімо, світ германських мов. Скажімо, це... Данія, Нідерланди, потім англосакси, британці, американці, канадці, Австралія, Нова Зеландія, ірландці, тобто Англія і Ірландія, начебто не дружать. На Нової Зеландії у нас точно не було на Кримській платформі, це ти вже... Ну, вона була здесь в списку, і Австралія. Ага, окей. І, звісно, річ... Я в списку побачив Грецію. Греція була? Серед спікерів не було. Але в списку у них були, посол. Там посоли, да. І тобто виходить православ'я. Греція, а потім ще до нас на День Незалежності приїхав наш головний Варфоломій. Потім нас там підтримав латинський світ. Я так назвав латинський світ, я не буду брати новий світ. Візьмемо Італія, Іспанія, Португалія. І тюркський світ, Туреччина, кримські татари. Марія Рома пише, кажуть, Грузія не факт. Ми Грузія... обох відео, які вам показували з Кримської платформи, використовуємо цитати Грузії, да, які були найпотужнішими з точки зору того, щоб показати Росії їхні місця. Тому зараз Росії раніше доводилося реінтерпретувати дійсність, перекручувати дійсність, шукати скрізь якийсь подвійний смисл, брехати, перебріхувати. Але зараз росіяни прийшли до того, що їм треба заперечувати дійсність. І по-моєму, вони починають йти в дивовижний світ, там, де у них свої закони, свої єдинороги, поні, лепрекони,